Друзі, всім привіт! Просили розповісти більш детально про іграшки, з чого вони складаються, ну, більш детальніше. Тому зараз, коли я знову зробив чергову партію літаючих іграшок, подивимося і їх розберемо наочно. Починаємо з самого початку. Це я їду в епіцентр і замовляю там фанеру. Фанера в розмірі 1,5 на 1,5. Я її там же розпилюю на 16 шматків таких квадратів по 37 сантиметрів, 37 на 37. І в такій пачці привожу додому. Я замовляю, ну, коли в мене там фанера закінчиться, замовляю 2 листа на розпил. Ітого привозю так приблизно десь, ну, один лист, це десь приблизно така пачка, може трошки більше. Значить, шестерку замовляю, бачите, це 6 мм фанера і 4 мм. Потім все це в мене є вже готові трафарети. Це літачок. Ну, вони в мене ось тут так зберігаю. Це сова, да, я вже маю готові трафарети, які просто обвожу. Вони виміряні, відцентровані і так далі. Малюю, потім вирізаю на лобзиковому станку. Вирізав, тоді ці деталі шліфую на шліфувальною машинкою. Ось у мене є така. І тоді починаю фарбувати. Фарбую я ось таким валиком. Мені, ну, такі об'єми невеликі, да, які я роблю цих іграшок. Ну, я справляюся валиком, тобто я не купую якогось там краскопульта і тому подібне. Валики, я вже казав, що одразу я не викидаю, просто змочую його і вкидаю в окремий пакет. І в мене там таких валиків вже замазаних, да, в інші кольори. Ну, там кольорів, ну, 6 до 10. І все, потім, якщо цей валик є необхідність використати на протязі десь днів 5, то я його спокійно одягаю і використовую. Значить, пофарбував, да, бачимо, що колір одинаковий. Бачите, який гарний. Де там які місця, то я такою кісточкою профарбовую. І потім починаю сверлити отвори. На цих же ж трафаретах моїх вже є відмітки, там де треба сверлити отвір. Я просто прикладаю і зробив отвір. Да? І починаю прикручувати ось ці, називається гвинт. Кільце. Гвинт кільце. Я їх замовляю в інтернеті на оптовому ринку. Якщо кому цікаво, де це все можна замовити, я скину ссылки. Пишіть в коментарі, я просто відповім ссылкою та й все. Виглядають вони ось так. Це там замовляв останній раз повну пачку. Бачите, вже скільки використав. Там було 2000 штук. Вони різні по розмірах є, кожен собі може замовити те, що йому більше підходить. Так само сверла у мене тут різні є. Уже я призвичаюся, де що мені потрібно. Коли профарбували, ну тут зрозуміло, клею малярку. Фарбую, малярку знімаю, тут так само. Колір у мене можна замовляти різний. В даному випадку замовили пастельні кольори, тобто більш такі світлі. І тут так само все маляркою проклеїв, профарбував, очі нафарбував, дзьобик нафарбував і погнали. Це на токарному станку такі от важелі, да, я, ну, я тренуюсь, да, з задоволенням от, виточую такі кругляшки. І вони мені тут є в нагоді. Бачите, я так літаю. Такі іграшки чіпляють в дитячих кімнатах. Найчастіше це, ну, над кроваткою дитини. Для діток, які, ну,
Ну, там до року, да, ну, ці іграшки, ну, дуже-дуже цікаві. Дитина навіть тоді, коли захлинається, плаче, підійшов, смикнув. Для дитини воно не дуже зрозуміло, як воно літає, як працює. І вона відволікається, і тому, як такий, скажімо, сімейний психолог працює. Ось так. Далі, що не розповів? А, про кріплення зверху. Ну, зрозуміло, що тут іде все ліскою. Тут видно, все ліска є. Бачите? А тут так само в мене вже відцентроване, виміряне, скільки там потрібно. Тут один розмір цієї палички, тут інший розмір. Оце кільце, як до брелка, да, також я замовляю разом із цими гвинтиками, да. От та й все, просверлив все, підв'язав. Я ж кажу, воно вже в мене виміряне. Перша іграшка, яка, ну, там, яку я створюю, то, звісно, поки її відцентруєш, поки вона це полетить нормально, рівненько, то, ну, буває, ну, за день не зробиш. По-різному, як піде. Але вже потім, коли в мене є всі трафарети, всі заготовки, то ніяких труднощів зробити іграшку це не складає. Бачите? Чайка зроблена із шестерки фанери, літачок з 4 мм фанера. Ну, якось так. От бачите, тут я вже нарізав. Так само, ще не шліфував їх. Кругляшки для ричажка цього важеля. Я їх проварюю потім додатково у воску, щоб, ну, стабілізувати їх, щоб вони потім з часом не лопали і так далі. Та й все. Буває, просять отакі, ну, як вони називають, дзвіночки чіпляти замість цього дерев'яшки. Ну, по-різному. Тому, друзі, якось так. Може, щось забувся, або комусь цікаві якісь інші нюанси. Питайте, кажіть. Будуть в майстерні в мене час і інші іграшки, да? Ну, співпаде так, що буде вільний час познімати. І так, що будуть наявності в мене іграшки. Отак зібрані. Бо зараз ці я вже упакую і відправлю поштою. То я також зніму відео, покажу, як воно, що воно. Бо кожна іграшка якось і летить, знаєте, по-своєму. Ну, гарно. Часто лелеки. О, там, до речі, лелеки є іграшки. То вона класика, гарно виглядає. То от їх найчастіше замовляють у Польщу, у Канаду вже відправляв. Та де їх тільки не відправляв. Вже і в Франції вони є, і в Єгипті. Де хочеш. Та й так. Ну все, друзі. Кому що цікаво, пишіть у коментарях, де що купити, які ссылки поскидати. Я вам все поскидаю. Та й так. Все, бережіться, будьте здорові. Побачимось.